під рубрикою «Баба Яга проти». Точно. Тогда можно было поработать с архитектором. И он у нас еще был. И он был достаточно серьезно относился к реконструкции Михайловской, потому что он готовил проект по реконструкции Михайловской. Но, к сожалению, у нас все делается так, как делается все. У нас заслуги записываются то, на что нет заслуги. Почему, это непонятно. Я говорю, мы не против исполнения этого проекта. Мы против того, чтобы мусорили наш город. Почему? Потому что у нас город не такой большой. Мы предлагали еще 2 года назад комплексную программу развития украшения города Ковальским эскадром. Все похоронено. Тяжко зрозуміти, що ці люди робили і навіщо вони тут зібрались, але я думаю, що це елементарна безкультурія і конкуренція. Дана спілка також мала можливості виготовити ці фігури, але перемогли інші ковалі, тому це спілка між за гроші, між ковалями, і вона нічого не має спільного з бажанням зробити місто кращим. Ви бачите, проекти ми підтримуємо, і місто Житомир потихеньку відроджувався як центр ковальського мистецтва. Ми маємо сьогодні дівчина «Весна» на вулиці Щорса, і «Язик до Києва доведе», який, до речі, теж війшов в Книгу рекордів України. Тому це гарні починання. Але я думаю, що якщо ти не переміг в конкурсі фігур, не варто робити такі демарші відносно інших своїх колег, які стали переможцями і зробили, мені здається, чудовий витвір для міста Житомира. І зробили його також ковалі, але, можливо, які не війшли в цю спілку. Тому не варто ганьбити сьогодні один одного, тим більше напередодні святих новорічних днів.